тебе кричати, на тебе не кричати, а таким, як ти, голову крутити треба, ти, засуранцю, бо у тебе нема ні честі, ні совісті, ти йдеш на кричатські діти вважаю. Ідіот, та вважати так, аби розсипати такого ідіота, так клято. Паскуда, так клято, народ, ти народ хочеш, ти свою щоку закотиш, ти, ти йди роби так, як я роблю, та другий робить, ти ж засуранцю. Бля. На! Ти ж ти кумедо, що ти видиш? А там що є? Руки. Обов'язково ради цієї вірка. Видиш ти руки су? Ти. Паскуда заклята. Я б зараз дав ти. Я б ти дав не бор. Ти мене хара заклята. Я б ти дав руки за ручка. Я б ти дав сіка сила свого. Ти, скотино заклята. Тобі дадуть люди. Влада, дуже гарне має, вони слухають. Влада. Так важко, як у тебе було, що це ще відразу. У мене звертається на люди, прохання купити їх, не дати гроші, а купити їм їх. Дуже важко, любиш, дуже важко. Чого, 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 коли не знаємо? Люди давати не довідчі. У нас, шановні, ми говоримо, хто? 10 чоловік? Це що ти говориш, дурницю? Ти зіснутійся, йди, будь ласка, та працюй, займайся своєю роботою. 10 чоловік? Ти це за районним списком? Шановні, шановні друзі, не ведіться на провокацію. Це людина, яка вчора палила тут шини. І прийшов сьогодні, значить, діти, ми вчора провели, ми знаємо, що ви хочете. Вчора всі російські канали вас показували. Чому? Чому? І сьогодні ви хочете нас тут деструктиво водити. Він був секретарем селищної ради, не хотів працювати, а тепер ходить і займається. За що ти жиєш? Чому не хотів спрацювати? Ти був обраний. Чому не піднімай руки тут? Не піднімай. І люди прийшли сказати свою думку. Вчора ти сказав. Прошу. Люди, треба нам цього тут? Ні, не треба. Не треба. Не треба. Не треба. Займайте звідси провокації. Не треба. Що ти тут хочеш? Що ти хочеш? Не лізь мені сюди. Давай. Ми щиро вам дякуємо, вони цього хочуть. От ви бачите їх лице цих людей, що вони хочуть робити. І сьогодні вони обзвонюють всі райони, по два, по три, по п'ять чоловік хочуть з'їжджатися з різних областей.